дякуємо вам, випускники, що все-таки ми змогли доторкнутися трішечки до вашого таланту. А надалі вам в добру путь. І не забувайте про те, щоб навчалися в такій маленькій нашій школі. Вітаємо вас! Як і для всіх українців, це був складний рік. Почався він дуже непогано, але потім карантини, потім вакцинації і потім в лютому місяці, як ми всі знаємо, повномасштабна війна, яка внесла корективи в навчальний процес нашого закладу. Але на сьогоднішній день маємо 23 чудових, прекрасних випускників, більша частина з яких буде вступати до вищих навчальних закладів мистецького спрямування. І серед цьогорічних випускників у нас дуже багато діток, які є переможцями неодноразовими всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів. Це і володарі перших місць, і володарі гран-прі. Це у нас і гітаристи, і піаністи, і художники також. У нас в школі два відділення – це художнє відділення і музичне відділення. Музичне поділяється у нас відділи – це вокальний, фортепіанний, гітарний відділ, відділ духових та ударних інструментів, скрипка, баян, акордеон. Найбільш представлені в школі в нас учні – це фортепіано, гітара, вокал. І відділ духових та ударних інструментів, який цей відділ ми намагаємося розвивати. У нас в школі діє один дитячий оркестр на місто, оркестр духових інструментів. Керівники – це Гоменюк Олександр Андрійович і Сірий Владислав Станіславович, який наразі перебуває в лавах Збройних сил України, захищає нашу рідну Смілу. Також у нас викладачі, які вступили до лав територіальної оборони. Ми ними неймовірно пишаємось. Неймовірно пишаємося нашими випускниками із художнього відділення, тому що найбільша кількість учнів, які вступають до вищих навчальних закладів мистецького спрямування, це дійсно випускники із художнього відділу. Їхні роботи дуже високого рівня оцінюють викладачі, які приймають їх на навчання. Тому велика подяка нашим викладачам, які дають їм старт. Це Коцаба Галина Іванівна і Давиденко Сергій Вікторович. Ми теж ними неймовірно пишаємося і раді, що вони є в нашому колективі. Багато випускників у нас виїхало за кордон, тому сьогодні ми мало бачили дітлахів, але в нас існує такий вид контролю, як перегляд робіт. Це перегляд онлайн, діти присилають свої роботи, і ми можемо на них дуже добре подивитися. У нас дуже часто відбуваються виставки, у нас безпосередньо в закладі. У нас минулого року були індивідуальні виставки дітей. Діти дуже талановиті і дійсно вартують уваги. Виставки ми змінюємо фактично кожні 2-3 тижні. Можна переглянути свіжі роботи наших талановитих художників. На вокальному відділі в нас кожного викладача є свій колектив. У нас наразі 4 викладачів і в кожного є чим похизуватися. Це і вокальний ансамбль «Цукринки», вокальний ансамбль «Весняночка», фольклорний ансамбль «Мариця» і хор, шкільний хор наших діток, який теж бере активну участь в житті нашої школи. Вставай і побажай цьому світу добра. Вставай і зміни світ.
дівчата, мій не те, що ви крокосом не рвете. Вирвали кроки собі всі, та й закричали чисто всі. Ой, ти лимане, чом до нас хлопців немає. На превеликий жаль, нам не вдалося цього року реалізувати повною мірою наші плани, наші задуми. Планувався великий звітний концерт, де ми мали змогу представити всі наші колективи. Відділ духових та ударних інструментів – це також є нашою гордістю, гордістю нашого міста, тому що саме в нашому закладі є єдиний в місті дитячий оркестр духових інструментів. Також наші викладачі плідно працюють, тому що в них є кілька ансамблів. Це ансамблі ксилофоністів, ансамблі саксофоністів. Також у нас чудові викладачі працюють на фортепіанному відділі. Багато є переможців всеукраїнських міжнародних конкурсів, фестивалів. Також є такі форми роботи, як інструментальні дуети, коли учень із викладачем, може з іншим учнем, грають чотири руки. Це ми теж практикуємо. Гітарний відділ. У нас наразі діючий один гітарний ансамбль, керівник Федір Петрович Яненко. Це також у нас ансамбль, який перемагав, брав участь в численних конкурсах. Також гордістю нашої школи є учень класу Синявського Анатолія Володимировича Жежер Богдан, який в свої 11 років вже став лауреатом численних конкурсів. Нещодавно отримав нагороду гран-прі в всеукраїнському конкурсі в місті Кропивницькому. Конкурс проходив онлайн, був проведений ще до війни, але сьогодні буквально забрали нагороду. Ми неймовірно пишаємося нашими учнями, вони дуже старанні і демонструють свої успіхи активно на конкурсах, фестивалях, інших заходах.
Наш колектив активно долучався до волонтерської діяльності. Це викладачі, які долучались до плетіння сіток, до приготування їжі, до розселення біженців. Кожен допомагав по мірі своїх можливостей. Благодійний марафон «Save Ukraine». Наші дітки також долучались до волонтерського руху. Це і художники, роботи яких постійно, регулярно ми надсилаємо до наших захисників. Також у нас організувалися самі наші діти, організували концерт, де було зібрано 2,5 тисячі на потреби армії. Такий маленький імпровізований концертик в себе в дворі. Але це їхня була ініціатива, і ми дуже пишаємося такими ініціативами. Дуже сумно закінчується наш навчальний рік, тому що діти не мали змоги все-таки працювати безпосередньо з викладачами. Але маємо надію, що наступний навчальний рік ми вступимо з новими силами і сподіваємося, надіємося і віримо, що закінчиться все-таки війна, не буде пандемії, ми з новими силами зможемо творити для всіх, всім на радість. Наш професійний склад викладачів дуже чекає на талановитих першокласників, тому оголошуємо все-таки набір, тому що ми віримо в наше ЗСУ, що в нас навчальний рік почнеться вчасно, що почнеться з новими силами. Ми щиро чекаємо на вас, і наші двері нашого закладу завжди відчинені.